Шановні мешканці Тисменського району та міста Тисменця, Тисменський районний відділ управління Державної служби надзвичайної ситуації в Івано-Франківської області звертається до вас з наступною інформацією. З початку 2015 року на території Тисменського району та міста Тисменця виникло 98 пожеж. З них 69 пожеж сухої трави. За аналогічний період 2014 року виникло 73 пожежі. З них 43 пожежі сухої трави. Як показує статистика, в 2015 році ріст пожеж склав 7,3%. По причинах пожежі виникли наступні. Необережне поводження з вогнем – 76 пожеж. Коротке замикання в електромережі – 10 пожеж. Неправильне влаштування та несправність нагрівальних печей – 4 пожежі. Відсутність протипожежної розділки – 3 пожежі. Необережність під час куріння – 1 пожежа, а також інші причини – 4 пожежі. З настанням теплої пори року Тисменський районний відділ хоче нагадати правила поведінки в пожежонебезпечний період. Перебуваючи на природі, подбайте про те, щоб ваш відпочинок був максимально безпечним, як для вас та оточуючих, так і для природи. Важливо не пускати спалювання сухої трави, рослинності, стерні, адже саме з цієї причини полум'я вогню нерідко перекидається на лісові масиви і може призвести до великих лісових пожеж. Протягом пожежно-безпечного періоду забороняється розведення багаття у лісі, заїзд на територію лісового фонду транспортними засобами, палити, кидати у лісі недопалки, розводити багаття, залишати у лісових масивах ганчірки, просочені вогнетривким розчином, залишати у непередбачених для цього місцях лісообмащене ганчір'я, накопичене сміття і так далі, заправляти пальним у лісі автомобілі, трактори, випалювати траву і інші рослинні рештки на землях лісового фонду. Якщо опинилися у осередку пожежі, не панікуйте і не тікайте від полум'я, що швидко наближається. У протилежний від вогню бік та долайте крайку вогню проти вітру, закривши обличчя руками і голову одягом. З небезпечної зони, до якої наближається полум'я, виходьте швидко, перпендикулярно напрямку розповсюдження вогню. Якщо втекти від пожежі неможливо, то вийдіть на відкриту місцевість. Війдіть у водойму або накрийтесь мокрим одягом. Шановні мешканці Тисменського району та міста Тисменця, Тисменецький районний відділ управління Державної служби надзвичайної ситуації в Тисменському районі звертається до вас з проханням. Пожежу легше запобігти, чим ліквідовувати. Ваша безпека у ваших руках.